Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 11 серпня. Понеділка. Сьогодні про таке. Постріли на авіаконі. Хто та чому обстріляв Конотопський завод? У Сумах відзначили 10-ту річницю революції на траві. Зірки палали, портрети Ані Лорак, Таїсії Повалій та російських співаків спалили у центрі Сум. Вранці 9 серпня мешканці Конотопа прокинулися під канонади потужних пострілів та вибухів. Як згодом з'ясувалося, стріляли по території поблизу заводу «Авіакон». Постраждалих немає. Конотопською міліцією відкрито кримінальне провадження за фактом вчинення терористичного акту та незаконне поводження зі зброєю. Зібрані матеріали передані до слідчих СБУ. Невідомі особи здійснили 4 постріли з малогабаритних реактивних вогнеметів, внаслідок чого було пошкоджено 2 експонати музейні. Це експонат вертольота Мі-6 та Мі-8, а також була пошкоджена електрощитова. Також був один вибух, це спрацювала вибухівка, яка була закладена на шляху авіадром, музей авіації. За попередньою оцінкою фахівців, стріляли з реактивних піхотних вогнеметів «Шмель». Зброя не нова, була розроблена іще у 70-х роках минулого століття, активно використовувалася радянською армією у Афганістані. Призначення – знищення живої сили противника та автомобільної легкоброньованої техніки. Постраждалих нема, є невеликі пошкодження. Це пошкодження стосується електрощитової та 2 муляжів гелікоптерів. Слідчим підрозділом управління СБУ Сумської області наразі здійснюється досудове слідство, протягом якого будуть здійснені низка експертиз та вивчені всі наявні у справі матеріали. Чому стріляли по музейних муляжах, невідомо. Робочі версії оперативники СБУ не розголошують. Ігор Стрільцов, Сергій Матенко, АТВ. Державний прапор із автографами та побажаннями на знак подяки. Так сумчани, які приймають участь в антитерористичній операції, віддячили рідному місту за допомогу. Про це на останній апаратній нараді повідомив міський голова. Окрім питань військових, йшлося також про проблеми електроавтотрансу та питання тарифів у сумських маршрутках. Бійці 27-го реактивного полку, що нині перебуває у зоні АТО, передали до Сум державний прапор зі своїми підписами. У такий спосіб вони висловили вдячність мешканцям міста за моральну і матеріальну підтримку. Першими цей прапор побачили учасники апаратної наради. Хлопці дуже вдячні, що їх не забувають і підтримують різними. Там привози мила, шампунь, бритви, продукти харчування. І у знак подяки вони дали нам прапор України, на якому розписалися кожен бойовий солдат, це бойовий дух, щоб і передали прапор місту Суми, всій громаді сумській, щоб громада побачила, що наші хлопці теж доблесно захищають нашу батьківщину. До речі, знаєте, ми цей прапор, він буде розміщений на першому поверсі, я думаю, це так повинно бути на першому поверсі Сумської ради, щоб кожен, хто приходив у Сумську раду, бачили і мали можливість подивитися, і бачили, що він знаходиться на тому місці. Мешканці міста, а також підприємства продовжують допомагати військовим, повідомив начальник відділу з питань взаємодії з правоохоронними органами та оборони. За його словами, щотижня до координаційного центру, що займається благодійною допомогою учасникам АТО, люди приносять продукти харчування, одяг та інші речі. До координаційного центру звернулося 13 осіб з питань надання благодійної допомоги військовослужбовцям, а саме представниками фарсового кімпрому надана матеріальну допомогу та передана на потреби військовослужбовців 24 комплекти військової форми, 13 пар взуття, дощів, кіплюх, 2 штуки, 6 бронежилетів, ліхтарик чи 3 штуки. 8 осіб звернулися з питань надання військової фінансової допомоги на загальну суму 2600 гривень. Електроавтотранс гостро потребує фінансової допомоги, про це повідомив очільник комунального підприємства Олександр Перчаков.
Говорить, якщо це питання не вирішити найближчим часом, то восени тролейбуси не зможуть вийти на свої маршрути. Остатні сіті ми ремонтуємо кожен день, вони падають. Я звертався і писав, що остатні сіті 70 років і зимою може впасти контактні сіті ретротранс. Це перше питання. Рости надійшло не до всіх, були два місяці, є піски просто, вирішення питання не буде. Друге питання, що в жовтні місяці я кажу наперед, тому що стається вересень і якось треба зібратися і вирішити це питання. У вересні місяці автотранс потребує 150 шин. Ну, тому що тролейбуси не будуть на лінію з шинами. Це аварія, це життя людей, як у тролейбусах і так і на вулиці. На все це потребується десь 3,5 мільйона. Де знайти необхідні кошти, керівництво міста поки не знає. В той же час міська рада втрачає вплив на маршрутних перевізників. Заступник міського голови Віктор Волонтерець повідомив, що перевізники виграли суд, який не дозволяє місту розривати договори у разі підвищення ціни. Єдиний вихід – проведення обстеження пасажиропотоку. Суди апеляцію вони виграли. Виграли про те, що 2 гривні записано неправильно. І саме головне, що якщо вони підвищать, то ми не маємо права в односторонньому порядку розривати ці договори. Тому тільки обстеження. Є один нюанс в цьому рішенні, що все одно тарифи повинні бути встановлені згідно з чинним законодавством. Так от, згідно з чинним законодавством, вони й повинні бути встановлені. Крім того, на апаратній нараді розглядалися питання чистки ливнівок, перегляду режиму роботи одного з нічних клубів, який завдає клопоту мешканцям навколишніх будинків, а також неконтрольованого руху скутерів на річці Псел. Дмитро Сімоненко, Сергій Метенко, АТВ. На понад 100 мільйонів гривень більше, аніж торік. Обласні податківці підбили підсумки діяльності за останні 7 місяців. Водночас із збільшенням надходжень, кажуть в органах фіскальної служби, кількість перевірок суттєво скоротилась майже на 30%. Міндоходівці нагадують, під інспектування потрапляють виключно ті підприємства, які ухиляються від сплати податків, використовують схеми мінімізації, свідомо ігнорують сплату або ж платять, але не у повному обсязі. Попри скрутну ситуацію, що нині панує в країні, надходжень як в місцеву, так і державну казну побільшало. Ми змогли разом з підприємницьким колом Сумщини, з великим і з малим бізнесом забезпечити позитивну динаміку в мобілізації коштів до бюджетів всіх рівнів. Так, за підсумками 7 місяців поточного року до державного бюджету було направлено 2 мільярди 700 мільйонів гривень податків та обов'язкових платежів, що дало змогу забезпечити додаткові надходження в обсязі більше 100 мільйонів гривень. Із Росії з холодною зброєю у громадянина України, що повертався із сусідньої держави, сумські прикордонники знайшли та вилучили багнет-ніж до автомату Калашникова. Минулої п'ятниці на пункті пропуску Бачив сумські прикордонники зупинили позашляховик, що прямував із Російської Федерації. Під час огляду на задньому сидінні автомобіля серед особистих речей було виявлено багнет-ніж до автомату АК-74. Зброю було вилучено. Наразі глухівські правоохоронці встановлюють обставини правопорушення. Зірки палали. Портрети Ані Лорак, Таїсії Повалій та російських співаків спалили у центрі Сум. У такий спосіб молодіжні активісти висловили свій протест проти зірок естради, що, на їх думку, підтримали анексію Криму та агресію Росії проти України. Акція має назву «Повиймайте вату з вух». Активісти збираються біля альтанки і рушають вулицями міста, закликаючи перехожих не дивитися російські фільми та не слухати зірок естради, що підтримують політику Путіна. Геть з України, мазохальник красивий! Організатори флешмобу говорять, що свідомо не хотіли залучати велику кількість учасників. До акції запросили представників творчої інтелігенції – фотографів, музикантів, художників. Разом написали проект звернення, яке має втілитися у законопроект. На сьогоднішній день це є пропагандисти путінські. І тому ми ініціюємо збір підписів по всім областям України. Сьогодні ми даємо запит у Всеукраїнську студентську республіку для того, щоб ініціювати збір підписів у усіх областях до Міністерства культури України, щоб ті подали у Верховну Раду, щоб на законодавчому рівні були заборонені ті російські продукти, які є
ворогами України. Коли про Україну образливо висловлюються російські діячі культури, це одне, говорять учасники акції. А коли негатив іде від наших зірок естради, це не тільки обурює. Коли чоловік говорить про те, що на Майдані гибнуть люди, а он говорит, что так им и надо, это, ну, как бы, низменно даже не с точки зрения политики, там, тех или иных убеждений, вообще человеческого чего-то внутри, то есть это духовность, это всякое прочее. Вот, и, то есть, ну, мне бы хотелось, чтобы таких людей было поменьше на наших каналах, таких людей было бы поменьше в эфирах радио. Під кінець заходу учасники облили зеленкою портрети російських зірок естради та кіно, що підтримали путінську агресію проти України, а опудало Ані Лорак іще й підпалили. Ігор Цельцов, Руслан Павлов, АТВ. 10 років минуло з тих пір, як студенти публічно виступили проти об'єднання трьох сумських вишів в єдиний університет. Без урочистих заходів і зайвого шуму, але у тісному колі активісти знаменною, але вже призабутої революції на траві зібралися згадати буремні часи, коли вперше в історії незалежної України молодь насмілились протистояти свавілю влади. Такий подвиг студентам вдалося повторити лише 10 років потому на Майдані Незалежності, захищаючи європейське майбутнє України. Замість трьох – один. Приводом для радикальних протестів десятирічної давнини стало бажання влади насильно зробити із трьох сумських вишів один. Згідно указу президента України Леоніда Кучми, вони мали об'єднатися у так званий СНУ – Сумський національний університет. Коли в педуніверситет завозилось обладнання, таке як стойла, там де повинні тримати корів і таке інше, а вимивалась база, така як комп'ютери, телефонна техніка, тому ми зрозуміли, що дивились на це дуже, скажімо так, прискіпливо, на це об'єднання. Всіх попереджали про те, що вони будуть звільнені з роботи, а за законодавством просто-напросто повинні були, якщо вже так і говорити, переводити в новостворений навчальний заклад. Але такого не відбувалося, всіх попереджали просто про звільнення. І зрозуміло, що на роботу брались би тільки ті, хто угодні. 12 травня невелика кількість активістів уперше вийшла до головної площі міста з гаслами. Тоді ніхто не вірив, що 20 молодим людям вдасться достукатися до провладних кабінетів. Але за півтора місяця, в День Конституції, у сквері Шевченка розгорнулося наметове містечко. Перед тим, як ставили намети в сквері Шевченка, то погрожували там, ну, фізичною розправою. І погрожували батькам, погрожували, тиск був звільнити з роботи. Якщо пам'ятаєте, то тут закидували такою речовиною отруйною, закидували намети, хоча це така, ну, спроба була дуже примітивна. Чим більший був тиск, це ж така пружина. Чим більший тиск, тим більше сила. 1 серпня наметове містечко було зруйноване, а мітинг декількох відчайдух переріс у загальноміське протистояння. Десятки тисяч сумчан вийшли з вимогами звільнити заарештованих. Були тиски, були і погрози, це я теж пам'ятаю, були їм погрози потім. Іра Міркун, яка це все возглавляла, я з її мамою працювала, так що добре це пам'ятаємо. Об'єднали два університети, або три, і студенти виступили проти. Після цього пішла от ця вся річ. Активісти вирішують йти до Києва пішки по трасі, просто неба. Акцію підтримують не лише сумчани, про неї дізнаються по всій Україні. В дорозі нас неодноразово перехоплювали, потім ми там в Пустовітівці, це вже було пізніше, ми розділились на три групи. Я був в складі одної з груп, яка продовжувала далі рух по наміченому маршруту, а дві інші групи за домовленістю йшли іншими маршрутами. 10 серпня вийшов указ Кучми про відміну свого ж указу щодо ліквідації сумських вузів і об'єднання їх у Сумський національний університет. Анна Товстуха, на той час першокурсниця СумДУ, одна з тогочасних активістів. Звістка про перемогу застала її зненацька. Поїхавши терміново до бабусі, вона й гадки не мала, що бажане станеться так швидко. Усвідомлення було таке: Невже це можливо? Ну, тому що таке враження було. У мене було враження, що я повернуся від бабусі, ми дійдемо до Києва, поставимо якесь наметове містечко на площі 24-го на День Незалежності і будемо довго стояти, нас буде далі не чути. А тут сталося. І ось відчуття того, що ми сила. Нас не можна просто ігнорувати. Юнацький максималізм студентів 2004-го залишився у ностальгічних спогадах тих, кого революція на траві повела подальшими шляхами державної служби
громадської діяльності і захисту батьківщини. Та подія змінила моє життя і взагалі мої погляди на те, що коїться в нашій країні. Саме тому, мабуть, я, як багато інших людей, зараз знаходжусь в Збройних силах України і виборюю. І через 10 років все рівно виборюємо наше право на демократичне життя. Гучні події біля монумента Кобзаря згадуються тихо, майже по-родинному. Спільне фото, ностальгічні бесіди. Бо нині зовсім інші приводи для об'єднання зусиль. Ярослава Тюбка, Сергій Матенко, АТВ. Ну а на сьогодні в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.tv.sumy.ua. Далі про прогноз погоди на Сумщині розповість моя колега Яніна Стоєн. Залишайтесь з АТВ, ми завжди поруч.